Вітаю вас на своєму рукодільному каналі, і в даному відео я покажу, як в'яжу росток попетельно, як роблю прибавки по регланим лініям, як прохожу точки розворотів в поворотних рядах при круговому в'язанні по тій схемі, яку показувала в минулому відео. По цій схемі я і починаю далі в'язати, і вам буду показувати. Отже, починаємо в'язати росток. Прив'язую зараз 13-ту петельку рукавчика, яку я одразу не прив'язала. Виворотні петелькою прив'язую. І далі росток. По цій схемі, яку я намалювала. Зараз я роблю накид перед регланною лінією і прив'язую 2 регланні петельки. В залежності від того, як ви накинете петельку, таким чином і буде потім візуально розширення від регланної лінії. Оскільки справа від регланних петельок мають якби розширення йти вправо, то я сам накид ось таким чином тримаю ниточку і проти часової стрілки ось так роблю накид на праву спицю проти часової стрілки. Таким чином вийде, що розширення буде візуально йти вправо. Перекидаю маркер і прив'язую лицевими петлями 2 регланні петельки. Далі знову накид. Але накид так само я беру ниточку, але вже не проти часової, а якби за часовою потрібно. Тому якби я беру ось так і перекручую за часовою і одягаю на спицю і затужую. Якщо подивитися, бачите, від петлі ниточка має йти зверху. Якщо вона буде зверху, то потім і візуально, і петельки всі будуть йти розширення вліво. Бачите, сам напрям цей вліво, а цей вправо. Тобто вони будуть симетричними. Це буде візуально гарно виглядати. Так, зробили накиди. І далі я прив'язую 39 петельок спинки лицевими. Так. Прив'язали до маркера. Далі робимо накид проти часової стрілки. Перекидаю маркер. 2 лицеві регланної лінії. Накид за часовою стрілкою. Далі по схемі після накиду 2 лицеві і розворот. Повертаю в'язання на виворотню сторону. І далі, для того, щоб при таких розворотах не утворювалася тут дірочка така в полотні, то я роблю таким чином. Я роблю накид такий щільненький-щільненький, дуже підтягую ниточку. От, а потім цей накид буду разом прив'язувати з оцією лицевою петлею в наступному ряду, для того, щоб закривати оцю дірочку. І тепер всі петлі по кругу, ось, до наступного розвороту я прив'язую. Зараз я беру іншу сторону тросика, іншу спицю 4-го розміру. Бачите, навіть плюс в тому, що інші петельки лишаються на спиці меншого розміру, вони вам не будуть заважати і буде простіше рахувати, скільки петельок додавати саме по схемі. Тобто на даний момент, от зараз, мені не потрібно рахувати кількість виворітних петельок, так як я ось тут вам рахувала, розказувала, а просто в'яжу всі виворітніми, плюс необхідно мені кількість, в даному випадку 2, плюс 2 спиці номер 3,5 я ще потім ось додам. Тобто так навіть простіше, якщо в'язати резиночку меншими спицями, а потім переходити на узор на спиці більшого розміру. Так буде навіть і зручніше, тому що петельки вам оці не будуть мішати, а навіть допомагатимуть в в'язанні ростка поворотними рядами. Отже, я роблю накид такий, тугенький-тугенький-тугенький. І прив'язую всі ці петельки виворітніми, які в мене є. І петлю накиду також прив'язую виворітніми. Дивіться, щоб вони не перекручувалися, в залежності від того, яким способом ви в'яжете, бабусиним чи не бабусиним, чи класичним, щоб оці петельки не перекручувалися. Я от якраз ось таким чином прив'язую, а лицеві у мене бабусині. Тому бачите, вона ось ніби накид, то ніби перекручений, але насправді він ось так і має бути, щоб не було дірочки. Тому що якщо буде просто не перекручена ця петелька, то буде тут дірочка в полотні. Тому слідкуйте за цим. Також. Ось, наприклад, як в цьому випадку. Якщо я прив'яжу звичним для себе способом,
за передню цю стіночку, то виходить, що накид той чересчур перекручений, два рази перекручений. Тому це неправильно. Я буду в'язати за задню стінку, ось сюди. Вивірютню петельку прив'язала. І ось накид то перекручений, але так, як нам потрібно. І далі вивірютню. Так, дов'язала до кінця. Хоч ось дві реглянні петельки з накидом. Так, ось доходжу до регланної лінії. Ще одна петелька в мене. Роблю накид. Перекидаю маркер. Дві петельки регланної лінії. Маркер. І накид за часовою. Далі прив'язую всі лицевими петельки, які лишаються на спиці, крім додаткового накиду. Ось цей додатковий накид одягаю на спицю, на іншу. Це в мене так, якщо ви спиці не міняли, то все це лишається на одній. От. І далі дивимося. Нам потрібно прив'язати ще групу із цих трьох петельок. При цьому допоміжний накид потрібно прив'язати разом із першою. І вона, от зараз, бачите, розміщена таким чином, що її можна прив'язати класичним способом. І можна одразу разом із накидом взяти так дві разом і прив'язати класичним способом. При цьому ось петелька зверху над накидом. Коли ми дивимося на полотно, накиду не видно, дірочки немає і узор не порушується. Одну прив'язали, тепер ще дві лицеві по схемі. Є, готово. Повертаємо в'язання. Так, де моя спиця 4-го розміру? Роблю допоміжний накид на початку ряду завжди. І прив'язую всі петельки вивірятніми. Спостерігайте за тим, як прив'язуєте накиди прибавочні оці біля регланних ліній. Ось цей накид я прив'язую за передню стіночку. Ось. І він, бачите, тільки один разочок отак перекручений, так як нам потрібно. Маркер. Далі дві вивірятні регланні лінії. Маркер. Дивимося. А ось цей я буду прив'язувати за оцю задню стіночку. Все симетрично. Прив'язуємо регланні петельки, перекидаємо маркер, а ось цю петельку прив'язую за задню стіночку, щоб вона не перекрутилася. Далі прив'язую три вивірятні петельки, накид поки що одягну ось так, підтяну ліску і знову ж так, як минулого разу, потрібно прив'язати допоміжний ось цей накид разом із наступною петелькою. Прив'язувати буду за задню ось ту стіночку і одну і другу петельку. Бачите, вони ось отак направлені. Якщо я прив'яжу за передню стінку, ця петелька перекрутиться, а допоміжний накид він буде зверху, ось там спереду, на самому узорі. Тому буде негарно. Вони якраз так лежать, що можна за задню стіночку, ось ту, чіпляюсь, але якби обидві одразу петельки потрібно мені ухопити. Тобто я зараз переверну, щоб ви бачили краще. І одну, і другу чіпляю. Ось так і наперед. І тепер прив'язую виворотною петелькою. Дивимося, що в нас виходить. Все по узору. Лицева петля. Ці можна, які із накидами були петельки, можна трошечки підтягнути, щоб було гарніше. Далі, так би мовити, одну петельку ми щойно прив'язали виворотною. І тепер ще дві по схемі. Раз і два.
Тобто три додаткових петлі я ще пров'язала у виворотному ряду і тепер повертаю в'язання на лицеву сторону. Тобто по схемі я вже ось тут. Прив'язала дві петлі регланої лінії і сім петелюк, ось, тобто чотири попередніх і три нових. Дивимося, перевіряємо себе, ось регланні петельки і від них раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, все правильно. Так, далі я включу світло, беру четвертий номер спиці. Роблю допоміжний накид, це щоб нам не заважало. І прив'язую всі ці сім лицевих петельок, які в мене перед маркером ось знаходяться. Далі перед маркером проти часової стрілки, ось так хоп, перекрутила ниточку, бачите? І одягаю на спицю, тобто прибавочка перед регланною лінією. Перекидаю маркер. Дві лицеві регланні петельки, перекидаємо маркер і накид, але тепер уже за часовою стрілкою беру ниточку і за часовою стрілкою перекручую і одягаю. Тобто перед регланною лінією я роблю накид закручений проти часової стрілки, а після регланної лінії накид перекручений за часовою стрілкою. Ось так. Далі прив'язую всі лицеві петельки спинки і вже потім перед маркером буду робити накид, прибавочку. Так, ось доходжу до регланої лінії, роблю накид, перекидаю маркер, дві петельки регланої лінії, маркер і накид за часовою. Далі прив'язую всі лицевими петельки, крім додаткового накиду. Ось цей накид одягаю на іншу спицю. Далі потрібно прив'язати групу із цих трьох петельок. Допоміжний накид потрібно прив'язати разом із першою. Взяти так дві разом і прив'язати класичним способом. При цьому ось петелька зверху над накидом. Одну прив'язали, тепер ще дві лицеві по схемі. Готово. І ось дивіться, ще у мене ось лишається ще 5 петелюк рукавчика. І якщо подивитися на схему, то ось якраз ось мій цей розворот і ще 5 петелюк лишається. Тобто з цієї сторони ще потрібно один розворот зробити. Так, продовжуємо. Повертаємо в'язання. Спиця 4 розміру. Роблю допоміжний накид і прив'язую всі петельки ось виворітніми. Я вже навіть їх не рахую, не перевіряю. Ось цей накид я прив'язую за передню стіночку. Маркер. Далі дві виворітні. Маркер. А цей буду прив'язувати за задню стіночку. Прив'язую накид біля регланої лінії. Цей прив'язую за передню стіночку. А цей накид за задню стіночку. Далі всі інші петельки ось які. Мені зручно тим, що в мене, бачите, вся інша робота на спицях 3,5. Якщо б у мене було все на одній спиці, то постійно потрібно перевіряти кількість петельок, які отут так зв'язані. Постійно треба перевіряти себе. Або, краще, повісити маркери в кожну групку петельок оцих краще виділити. І тоді буде зрозуміліше, де зупинятися. Допоміжний накид. Я його одягаю назад. І тепер мені потрібно прив'язати їх разом виворітньою петелькою. Але треба, щоб друга петелька була зверху. Дивлюся, якщо я прив'яжу за задню стінку, за ось цю, петелька буде перекручена, тому я поки що накид перезніму на праву спицю, а цю петельку, мені потрібно її прив'язати за оцю стіночку. Це якби звичайним способом, якщо прив'язувати, то я б її ось так і прив'язала. Але мені треба прив'язати дві разом, при цьому, щоб петелька була над накидом, щоб накид був з виворітньої сторони і його заховати. Тому я цю петельку перекину таким чином, щоб
права дужка, яка мені потрібна, була справа, не, тобто задня властінка, а не передня. Тоді буде таким чином, як потрібно. Повертаю назад допоміжний накид і ось так чіпляюсь за дві петельки, повертаю назад в своє звичне положення і прив'язую виворітньою петлею. Виходить, що накид ось, а петелька, якщо ми перевернемо, петелька зверху. Ось так. Узор не порушується. І плюс ще дві петельки виворітні потрібно прив'язати для ростка. Тут я за задню стіночку прив'язую виворітню, тут за передню виворітню. Все, три петельки прив'язано. Перша петелька разом з накидом і ще дві. Повертаю в'язання. Що у нас виходить? Можемо трошечки подивитися. По спинці вже ось 6 рядочків пройдено. І потихеньку ростуть петельки плеча. Ось такий росток. І якщо ми подивимося по схемі, то ми вже знаходимося ось тут. Неправильно порахувала. Ось тут має бути 11. Тому що тут ми прив'язали 7 петельок і накид. Виходить 8. Коли назад йшли 8, і плюс захватили 3 петельки. Тому тут 8 плюс 3 буде 11. Ось це у цьому ряду. Оцей рядочок ми і проходимо. Тому, коли ви в'яжете все на одних спицях, тому краще, як тільки такий рядочок прив'язали, щоб не путатися, відмітили там, вичеркнули його. Назад прив'язали виворітні, вичеркнули його. Так буде вам зрозуміліше. Також додатково можна, я ж кажу, повісити ось тут маркери по петелькам плеча. Через кожну кількість петелек, яку вам необхідно проходити, в моєму випадку ось 2, 3, 3, 3, 2. Через кожну таку кількість можна повісити маркери, якщо вони у вас є в достатній кількості. Можна навіть ниточку просто якогось іншого кольору повісити. Навіть так можна зробити. Ну, тобто, робіть все для того, щоб вам було зручно. Далі продовжимо наступний ряд. Беру спицю 4-го розміру, цю ховаю і продовжую в'язати. Допоміжний накид роблю. І 11 лицевих. Далі роблю накид протичасової, маркер, 2 лицеві реглані, маркер і накид за часовою. І далі прив'язую всі лицеві до маркера. Протичасовий накид, маркер, 2 лицеві реглані, маркер, накид за часовою і прив'язую ось ці лицеві до кінця, до допоміжного накиду. Так само накид одягаю на спицю і дивлюся. Так, права стіночка в мене, ага, ось там права стіночка, тому треба перекрутити петельку мені ось цю навпаки, ось так. Одягаю накид і класичним способом петельку і накид я прив'язую разом. Ось так, все, узор зберігається. І всюди, бачите, ніде немає дірочок, всюди гарненько все зв'язано. Так, одна прив'язана і лишається ще дві лицеві прив'язати. Що ми маємо? Бачите, перед маркером в мене лишаються дві петельки. Тобто, це ось з цієї сторони останній розворот. Тобто, я ось дійшла до цих двох петелюк останніх крайніх, ось вони в мене перед маркером. Тобто, це вже останній виворітній рядок для ростка. Так, спиця номер 4. Допоміжний накид. І в'яжу виворітніми всі петельки. Дов'язала до допоміжного накиду, поки що я його ось так одягну на цю спицю, підтягну меншеньку спицю, одягну назад допоміжний накид і бачу, що ось права півдушка петельки якраз в такому положенні, як мені треба. Тобто так, як і раніше я брала ось так цієї сторони, ось захвачувала петельку і накид разом, ось так, і виворітню прив'язувала. Це накид з тієї сторони, петелька з лицевої сторони. І ще плюс дві петельки виворітні додаємо. Перевертаємо на лицеву сторону. Ось так, це був останній розворот. Все, тепер з цього моменту в'яжу тільки по кругу. Але при цьому, враховуючи те, що це все-таки розворот, я ще останній допоміжний накид зроблю. І потім, коли буду йти по кругу,
з цією петелькою разом його й прив'яжу. Але вже якби з лицевої сторони це буде. Роблю накид і прив'язую лицевими 15 петельок. От і все. Я зупинилась перед маркером, перед регланною лінією. Наступний накид ще не роблю, тому що оце якраз і є кінець ростка. Тобто я почала звідси поворотні ряди, я і закінчила ось цим якби місцем. І при цьому ви можете порахувати у себе петельки і звіритися з даними. У мене має бути по 17 петельок на рукавчиках і 47 петель по спинці. Ось мої рукавчики, тут 17, і тут у мене 17, і тут 47. Тобто кількість петель, яка мені необхідна, у мене вже є. Тобто тепер по оцим моїм розрахункам, які я робила, всі інші ряди будуть йти по колу. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!